Вже триває в нас прямий ефір, і з нами на зв'язку голова Шацької громади. Вітаємо вас, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині на нашому кордоні з Білоруссю? Чи є якісь спроби прориву, чи є, можливо, ДРГ, які хочуть прорватися в Україну, і яка ситуація безпосередньо в населених пунктах вашої Шацької громади? Як населення ставиться до цієї ситуації? Доброго дня. Хочу сказати, що за період війни в нас не було зафіксовано жодного прориву через кордон чи намагання прориву через кордон. Був випадок, коли цивільна особа з Республіки Білорусь перейшла, а це не пов'язано із війною чи з воєнними діями, які проводяться. Загалом, ще до початку війни нами проводилося укріплення державного кордону спільно із прикордонною службою, проводилися технічні роботи, гідротехнічні роботи. На даний момент хочу сказати, що кожен метр, який сьогодні проходить по українсько-білоруському кордону, він, в принципі, захищений від того, щоб пройшла важка техніка. Крім того, і по території громади пороблені сьогодні технічні споруди, які перешкоджуватимуть руху противника, якщо він намагатиметься це зробити. Пане Сергію, який настрій у людей? Ви ж спілкуєтеся з ними щоденно. Так, об'їжджаємо населені пункти, говоримо з хлопцями, які сьогодні задіяні в роті охорони, задіяні в громадському формуванні, які допомагають патрулювати. Хочу сказати, що настрої позитивні в плані того, що вони готові до оборони своєї території. Ми розуміємо, що можливо, що може нас чекати, і люди фактично не мають настроїв. Звичайно, загальна тривога, тому що всі бачимо, що відбувається в Україні, вона є, але я не скажу, що люди зламані, що люди налякані. Люди сьогодні згуртовані, консолідовані і готові дати відсіч ворогу. Ну, ми знаємо, що дуже багато людей мають родичів, знайомих в Білорусі, і про це ми говорили у вчорашньому етері. І все-таки спілкуються з білорусами, що говорять, як говорять. Нам це цікаво. Зрозуміло. Ну, ми, коли проводили роботу з людьми на рахунок того, як вони будуть спілкуватися зі своїми рідними, ми наголошували, що доносити правдиву інформацію, тому що в Білорусі сьогодні є інформаційний завіс, і не всі знають, що відбувається реально навіть за кордоном, навіть за 10 кілометрів від їхніх домівок. Тому багато хто з місцевих доносять і розказують, яка ситуація, що дійсно в нас не просто операція, в нас війна проходить на нашій території. Як реагують білоруси? Ну, хочу сказати, вони десь бояться чути, вони бояться сприймати, бояться відповідальності, яка може настати. Ось, не скажу, що хтось суперечить чи починає розказувати інше, але таке враження, що вони просто налякані і не хочуть втручатися в цю ситуацію, яка складається на Україні. Ну, тривалий час мешканці поліських районів все-таки хвалили Лукашенка, казали, от, хороший господар. Зараз що кажуть? Ну, зараз, повірте, дуже риторика людей змінилася, бо дійсно ще не так давно кордони були відкриті, білоруси приїжджали до нас, відпочивали на Шацьких озерах, ми так само їхали до них за закупівлю товарів, просто бо для відвідування своїх близьких. Не було так відчутно, да, і говорили, дивлячись в той час на дороги, які були в білоруській стороні, вони, звичайно, викликали позитив населення. Але хочу сказати, за останній час навіть по Шацькій громаді є чим похвалитися, і ми не гірше виглядаємо сьогодні, звичайно, ніж ті самі сусіди із Білорусі. Ось тому зараз же, коли почалась війна, звичайно, багато людей це повергло в шок, тому що дійсно ще недавно сусіди сьогодні стали ворогами, які допомагають Російській Федерації, які самі забезпечують все, щоб допомогти Росії просунутися по нашій території. І останнє запитання, а які телеканали ви дивитесь?
Особисто я зараз, чесно, ніякі канали не дивлюсь, А бо люди? немає часу. А прийом яких каналів? Вас же ж показує російське, білоруське телебачення. Не можу сказати, бо, чесно, особисто каналів не дивлюся, бо за час війни не мав такої можливості. Але люди в основному, звичайно, дивляться. Я знаю, батьки мої дивляться Аверс, тому що там вчасно показують тривогу, і їм це дивляться сьогодні українське телебачення. Не думаю, що хтось включається в російське, а можливо і дивляться. Ну, немає відповіді на це питання. Не аналізував. Гаразд, а пропаганда діє на українців російська, от в Шацькій громаді? Є такі настрої? Думаю, готовий сказати, що на 99% ні. Але Це я вам знаю, якщо дякую. є. Так, дякую. Дякую. Отже, нагадаю, Сергій Карпук, голова Шацької селищної ради, про ситуацію на українсько-білоруському кордоні та настрої у Шацькій громаді.